Грішми воюють, грішми торгують, а без грошей горюють. І найбільше тужать хапуги за солодким звуком хрусту купюр. Як ці рибалки чекають, поки на їхній хабарницький гачок клюне рибка, і бажано, щоб вона була золота. Перший хитрюга із Закарпаття. Він пригрів собі місце на посаді заступника голови облради Закарпатської області. Промишляв, так би мовити, із одним із керівників обласного управління Державної архітектурно-будівельної інспекції. Уже з цього можна здогадатись, що дует заробляв додаткові гроші на будівництві. Утім, заробляли незаконно, бо вони вимагали гроші. Подробиці дивимось на сайті СБУ. Посадовці вимагали гроші з представника комерційної структури, яка перемогла у тендері на зведення в одному із селищ культурного центру у межах проекту «Велике будівництво». За понад півмільйона гривень фігуранти гарантували підряднику не створювати штучних перешкод під час проведення відповідних ремонтно-будівельних робіт. Але грошей вони не отримали, бо не встигли, адже їх схопили правоохоронці. Проти них розпочали класичне у таких випадках кримінальне провадження – одержання неправомірної вигоди. Незабаром їм мають оголосити про підозру. Далі ж про ще одного ласого до чужих грошенят. Із Закарпаття переходимо до Чернігівщини. Ось подивіться, із кайданками на руках, оточений правоохоронцями, і вже, мабуть, жалкує про те, що вимагав гроші. Словом, це депутат Чернігівської обласної ради. Він хабарництвом вирішив займатися сам, без усіляких там помічників. Його жертвою став один місцевий мешканець. Він мав дати на лапу 10 тисяч доларів. За які такі послуги, уже знають працівники СБУ. У таку суму він оцінив видачу розпорядження на розроблення детального плану території та погодження зміни цільового призначення земельних ділянок площею 6 гектарів у Чернігівській області. Чоловік назначив день, час та місце зустрічі для отримання грошей. Прийшли, посадовець забрав конверт і вже тішився, що зараз розвернеться і спокійно піде у своїх справах. Але не там то було. Його затримали одразу на місці. Проти нього і кримінальне провадження вже розпочали, але слідчі ще перевіряють, чи не причетний цей Хапко до ще подібних випадків. Якщо у попередніх історіях ще слідство не завершене, то в цій же справу передали до суду. І вже незабаром один із заступників начальника слідчого відділу Дрогобицького відділу поліції постане перед судом. Його у Держбюро розслідувань підозрюють у хабарництві. Слідством встановлено, що наприкінці липня 2020 року правоохоронець одержав неправомірну вигоду у сумі 8 тисяч доларів США за перекваліфікацію дій підозрюваного у межах кримінального провадження з нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що заподіяло смерть потерпілого на вбивство через необережність. У липні хапугу затримали одразу після одержання ним хабаря. І от тільки зараз за нього візьметься суд. Я сподіваюся, що ця історія стане показовою для інших правоохоронців, які намагаються заробити на розпочатих кримінальних провадженнях проти підозрюваних. І, власне, вірю, що на місця хабарників прийдуть більш гідні люди. А ті, хто простягає руку за конвертом з грошима, чи дає його, аби отримати незаконну вигоду, хай буде впевнений, на них обов'язково одягнуть кайданки.